Питання геноциду кримських татар, питання депортації може бути використано і з метою ведення тієї інформаційної війни, яку Україна веде з Росією, верніше, яку Росія веде з Україною, Україна її опирається. Зокрема, відбулися певні зміщення акцентів. Якщо раніше майже виключно говорили про геноцид кримських татар як злочин сталінського режиму, то тепер досить часто можна почути, що це злочин Москви по відношенню до кримських татар, і відтак він має продовження нині. Одна справа – людям співчувати, людей приймати і хотіти з ними співпрацювати, тому що вони постраждали в іншому історичному акті, але тією вже, може, більшою мірою. Ну, хто тут міряє насправді? Так само, в принципі, як українці. Інша справа – робити все це, але мати на увазі, що на цьому можна зіграти в інформаційній війні.